Назносим каміння, назносимо глини, збудуємо хатку з дверима у сіни та зробимо в хатці ясне віконце, щоб сяло над нами, мов золото, сонце. А з житніх сніпочків нашита покрівля рівнесенько вкриє те наше будівля. Та бузькові треба гніздечко зробити, щоб чудно курлюкав, годуючи діти. Це другий фільм нашого документального проєкту «Стріха». Ми створили його для того, щоб нагадати вам і собі, звідки всі ми родом. Який вигляд мали наші міста, села, хати і церкви раніше. І що збереглося до сьогодні. Цього разу ми на півночі України. Дізнаємося, що та як будували українці на території Полісся і Наддніпрянщини. Скільки всього протягом минулого року зруйнувала російська армія і що нам будувати тут завтра. Це абсолютно типова хата для цього регіону. Дідусь, бабуся, які тут жили, дідусь був портним. Тому що хата досить заможна для того часу, тому що біла ця частина – це там, де жили, а там, де дерево, вона не житлова. І дідусь, який тут жив, він був портним таким заможним. І кажуть, що навіть Шевченко, коли йшов з Прохорівки, він сюди заходив, в цю хату. Чи це правда, чи неправда, я не знаю. Тому що я не змогла знайти ні підтвердження, ні спростування, але такі от легенди мені розповідали, що вони були. Цій хатині приблизно 120 років. Побудував її воїн, який служив у царя на флоті. Заробив багато грошей і купив тут землю, в цьому селі. І за своє життя він побудував 4 хати. Собі, своєму синові і ще 2 своїм онукам. Обидві ці хати відкриті для зеленого туризму, чи як його ще називають – екотуризму. Це коли ти можеш відпочити в сільській місцевості, далі від шуму великих міст. Бабусина хата знаходиться неподалік Канева, і завдяки близькості до Києва сюди часто приїжджають на вікенд. 2 години в дорозі, і ти на природі. До Поліської хати їхати приблизно стільки ж, але в інший бік – до Житомира. Сама я вчитель образотворчого мистецтва. І взагалі, будучи там молодими, художники завжди люблять мандрувати, подорожувати. Тому виникла така ідея, що треба якусь таку хатку, куди можна було приїжджати всім, відпочивати і малювати. І от ми з друзями вирішили скластися і купити таку хатинку. Ми об'їздили декілька сіл, шукали підходящу. А господар цієї хатинки, Василь Петрович Романюк, він, коли дізнався, що ми хочемо зробити, він нам цю хату не продав, а він нам її подарував. Подарував, щоб ми могли її відродити такою, якою вона була 100 років назад, коли тут жили його діди і прадіди. Взагалі це така, знаєте, історія в десятиліття, тому що це не наша родинна хата. Цю хату придбав багато років мій тато, і це така дуже цікава історія, тому що я тоді була десь в 8 класі. Він приїхав і каже, я купив хату, як у Шева. І в нього так очі ці горіли, я кажу, все, клас. А я відразу подумала про футболіста. Кажу, клас, їдемо. Ми там їдемо вже сюди, в це село, я уявляю, як я вже з подружками тут купаюсь в басейні, тато стає сюди. Кажу, тато, якась не та зупинка, я собі не те фантазувала. Тому що це 8 клас, я тоді цього не розуміла. Він каже, ти потім все зрозумієш. Спершу і Аня, і пані Інна починали займатися цими хатами для себе, як то кажуть, для душі. Але з часом своєрідне хобі переросло у повноцінний культурний проєкт. І тепер обидві місцини відкриті для гостей. У мене бабуся, знаєте, це такий прототип справжньої бабусі. Що я знала, що якщо я навіть привезу подружок, то зараз будуть вареники, домашнє вино, вона там всіх нагодує, всіх вкладе, тобто я ніколи за це не хвилювалася. І в мене, на жаль, після того, як я закінчила університет, завжди не вистачало часу в неї побути. Тому що ми приїздили з донькою, це п'ятниця, субота, то в батьків, то до бабусі на декілька годин, і в неділю ти вже їдеш. І коли трапився ковід, особисто для мене це був такий стоп, коли я змогла повністю перезавантажитися. Ми з моєю донькою жили в моїй бабусі.
І я згадала взагалі, яка це насолода прокидатись, а вона там тобі готує суп на сніданок. Ви їсте суп на сніданок? Ніхто, напевно, з молоді його не їсть. Але ти прокидаєшся, ти його їсти з таким задоволенням, або якісь ці оладки, які шкварчать на пательні, там вони не супер корисні, але вони найсмачніші. В цей момент Аня згадала про хату Якушеви, яку придбав у дитинстві батько, і зрозуміла, що хоче за неї взятися. Так народилася ідея культурного простору, присвяченого родинним зв'язкам і зануренню у безтурботне дитинство. З самого початку наше перше завдання було це про бабусь та дідусів. Да? Тобто ми хотіли викликати у молоді повагу навіть до сусідніх бабусь. Да? Якщо немає власної бабусі, то завжди є якась сусідня, яка є чому їй розповісти. Це саме перше таке була моя важлива місія. А потім ми хотіли показати, що старі хати в селах – це дуже велике щастя, не потрібно швидко дерев'яні вікна в селах там гнатися за якимись стандартами євроремонтів і все змінювати. Да? Тобто ми хотіли показати, що наша культура, така сільська, вона є просто прекрасною. Просто потрібно це все побачити. До нас можна приїхати, спекти хлібу, подивитися, як він печеться, да? В чомусь прийняти участь. У нас немає меню, ми не садиба, тобто ми не готуємо на замовлення, у нас не можна замовити банкет, ну тобто це принципова позиція моя. А в нас немає світла, і мені тато пропонував, каже, давай я тобі доведу, там якщо буде потрібно, ти там зможеш підключити. Кажу, ні, це взагалі не та атмосфера, в нас тільки свічки. На жаль, нас не можна ночувати гостям, тому що це трошечки небезпечно, плюс піч нею потрібно вміти користуватися. Це з власного досвіду кажу, тому що я цьому вчилась майже рік. І до сих пір я взагалі не фахівець. Можна приїхати також на фотосесію, або з нашим фотографом, з яким ми співпрацюємо, або зазвичай приїздять зі своїми фотографами, це якісь українські бренди, які знімають, тут роблять зйомки. Але для мене, знаєте, це відпочинок, коли ти приїздиш десь там максимум до 5-6 чоловік, а то й менше. Коли ти зможеш відчути просто цю атмосферу, тому що коли це така тусовка збирається, коли ви там з таким настроєм класним, вам хочеться якогось просто весілля, це не той варіант. Сюди треба їхати, щоб просто перезавантажитись. Найголовніше, що відчуваєш, заходячи в цю хату, на жаль, неможливо передати через екран. Це тепло натопленої груби, аромат трав і щойно спеченого свіжого хліба. Тут хочеться просто залізти на лежанку над піччю, грітися і ні про що не думати. Ми придбали ще одну хатинку, їх буде декілька, і кожна хатинка буде, це буде не просто хатка, вона буде мати характер певної бабуся. Тобто ми хочемо по прототипам такого збірного образу бабусь створювати кожну хатку. І кожна хатка буде мати власне ім'я. Я придивилась ще 2 хатинки, але поки що ми чекаємо, вони поки що не продаються, тому що на час війни багато хто з людей поверталась в село. Але для мене, ви знаєте, для мене головне їх не купити, те, що в них зараз знову живуть, і вони зараз знову потрібні. Тому що набагато гірше, коли ти на неї дивишся, вона прекрасна, і вона нікому не потрібна. Тому нехай собі будуть. Кілька місяців тому, коли ми знімали цей фільм, в бабусиній хатці ще не можна було залишитися на ніч. Але попри війну і цей план Аня втілила у життя. Відтепер хатка приймає гостей. Проходьте. Хата, яка вона була? Тобто вона була така майже зруйнована, і тут і стіни були всередині зруйновані, тобто ні світла не було, нічого не було. Це мисник мого прадіда, який робив глечики. Цей посуд я нещодавно шукала, тому що мені так хотілося, щоб він був такий чашечки в горошок. Це ми двері старі знайшли, але трішечки вони виявились менше, ніж рама, тому ми зараз думаємо, як вирішити це запитання. А це мені тато зробив таку полуторне ліжко, проходьте, таке традиційне. Там баня внизу буде. Ось тому, якщо в тій хатинці немає ні води, нічого, то тут буде світло, вода. Поліська ж хата зазвичай людей приймає тільки вдень. Ми не є кафе, не музей і не готель. Ми садиба зеленого туризму. Але насправді це наше помешкання. Ми тут і живемо, і працюємо, і гостей зустрічаємо. Тому це наш дім. І всі, хто до нас заходять, це наші гості, наші друзі.
територія хати невелика, але є де розгулятися. От це така в нас фотозона. Дехто каже, там банери, зробіть собі банери. Я кажу, ні, це все штучно, це сучасно. А у нас кожна частиночка нашої хати – це вже і є банер. Чого там його заклеювати цим сучасним? Тому ми намагаємося якомога автентичніше представити різні куточки. Це наша така кухня, де люди можуть самі собі щось приготувати, або ми їм уже готуємо. Отак от. Можна в горщику щось собі зварити, спекти, запекти. Тут у нас така невеличка виставочка. Ну, от, наприклад, оце грінджоли. Да? Це ті самі грінджоли. Це такі санчата, на яких не каталися, а для того, щоб працювати. Тут сідушки немає, і їх діти тягнули, і з лісу тягнули дрова, або мішок якийсь можна було перевезти. Ну, а це ночви. В таких маленьких місили варенички, в таких тісто, а в таких уже дітей купали, прали. Що вже було потрібно, те і робили. Зернова лопата, але взимку могли і сніг нею відкидати, тому для різних речей. Зазвичай, знаєте, жінки приносять там рушник чи щось таке, кажуть, на тобі, бо ти збережеш. Мої ж спалять, моїм дітям вже це не треба, а ти збережеш. Тобто вони навіть якісь свої реліквії, ті, що вони зберігали багато років. Це, я ж казав, що це ліжко було, мисник і лавка. Все інше це нам вже передали, привели, передали і все, що там було потрібно. Але найцікавіше, що є в поліській хаті, це сама хата. Традиційна, дерев'яна, з гарною стріхою. При необхідності хатину можна було розібрати, вона зроблена з дерева, покласти на вози і перевезти в інший регіон. Це було спричинено, в першу чергу, це сімейними обставинами. Якщо хтось колись одружувався і міг з собою хату перевезти. І друга складова – це політична. Якщо хтось не хотів жити під москалями, переїздили десь в іншу частину або навпаки кудись можна було перевезти. Для того, щоб перекрити дах, от на нашу хату потрібно 2 гектара жита. В якого селянина було 2 гектара? Ні в якого. Тому люди сіяли стільки жита, скільки у них було місця. І частиночками кожен рік перекривали. І от ви на нашій зараз можете побачити хаті, що нерівномірне покриття. Це залежало від того, скільки жита виростили. І от ми щороку сіємо жито і щороку потрішечки перекриваємо. З цього боку вона трошечки пухнаста, і поросла таким житом. Чому поросло? Тому що неможливо ці пами вимолотити 100% зерняток. І от навіть коли були часи Голодомору, люди після Голодомору не було чим засівати, вони розкривали свої хати, вишукували там частиночки зерняток і засівали. І ви знаєте, от скільки там стріхи було, там 10, 20, 15 років, а зерно проростало. Може, це так Бог давав, а може, це і правда. Стріху українці завжди любили за те, що влітку під нею було прохолодно, а взимку тепло. Єдиними недоліками такого даху вважаються недовговічність і висока пожежонебезпечність. Через це хат із солом'яною або очеретяною стріхою в Україні залишилось вкрай мало. І то переважно в музеях чи ресторанах. На жаль, ми перекриваємо дах самі. Найняти якусь бригаду поки що немає в нас можливостей. Але ми тішимося з того, що ми це робимо самі. І під час роботи залучаємо волонтерів, людей, які хочуть навчитися, побачити. І всі туристи, які до нас приїздять в серпні, вони працюють з ціпом, вимолочують жито. Пропонуємо, але ніхто не відмовляється, чесно вам кажу. Всі хочуть спробувати, тому що це унікальна можливість це зробити.
Зараз складніші часи, і наша садиба у воєнний час стала теж таким притулком. Я вже без сліз не можу згадувати, тому що ми були центром, куди приходили біженці, переселенці, а їх в той час у нас було багато. І за декілька сіл у нас йшли бойові дії. Ми чули взриви, але батьки все одно приводили своїх дітей, аби вони не чули цих взривів, не чули літаків, які були в нас тут, постійно літали. Знайомилися з тваринками, які живуть у нас, якісь майстер-класи проводили, готували якусь їжу, яку вже там ми могли робити. Ви знаєте, коли почалась війна, і в компанії, де я працюю, це міжнародна компанія, всіх працівників вивозили за кордон. І ми піддались також цій паніці, в мене маленька дитина, ми сіли і поїхали. І в якийсь момент я зрозуміла, от я просто прокинулася і зрозуміла, що якщо я не почну вишивати, це трапилося так. Я просто не можу там бути. Я не знаю, з чим це пов'язано. От він наш код нації. Так само і я тоді поїхала в Польщу, знайшла тканину, знайшла нитки, і тільки я відчувала, що мене отак от починає накривати оцей весь сум, біль, і я починала вишивати. І це те, що мене врятувало там. Розумієте? Тобто, що недаремно кажуть, без культури не існує нації. І от в той момент я дуже сильно переосмислила взагалі важливість проєкту «Бабусиної хатки». Тому що тоді ми перестали бути тільки про бабусі-дідусів. Тоді ми вже почали бути якраз про українську культуру, про етнографію і про традиції. І наші діти мають знати, що таке піч. Під час експедиції у Київській та Житомирській областях на питання, чи продається хата, все частіше ми чули відповідь, що після 24 лютого все розкупили кияни. Але є й ті, хто замислювався про свою мазанку ще раніше, ще в часи ковіду. Наша така місія була в тому, що ми знаємо, що в Україні великий фонд мазанок, але ніхто не знає, як з мазанки зробити сучасне актуальне житло. Тому що ходити по музеям, бачити, як люди колись жили, це одне, а уявити себе в цій хаті – це зовсім інше. І наша задача була побудувати сучасне житло для сучасної людини. Мазанка, напевно, найвідоміша традиційна українська хата. Таких помешкань найбільше було на території українського степу та лісостепу, там, де мало лісів, а отже і деревини для будівництва. Зате багато глини. Микола зі своїм другом Яном, які до цього ніколи раніше не мали ані досвіду постійного життя в селі, ані навичок побудови мазанок, захопились ідеєю створити щось нове на базі старого. Тобто ми залишили пляму цієї хати оригінальною, вона 70 квадратних метрів, вона такою була. Ми просто замінили ті матеріали, які були пошкоджені під час якраз, коли тут не жили люди. Ми замінили ці матеріали і традиційно її відреставрували так, як вона була, змінивши тільки внутрішнє планування, і то не трохи. Підхід до роботи теж був автентично сучасним. Реставрувалась хата завдяки толоці, на яку з'їхалась молодь з Києва. Це був ковід, особливо там не можна було нікуди їздити. І ми жили тут вчотирьох. Нам не вистачало друзів, і ми першу толоку організували для друзів. Просто щоб побачитися, показати їм, що ми робимо, тому що їм було цікаво, там їх друзі кудись поїхали в якесь село, взагалі там такі киянчики столичні поїхали жити в село. І ми провели 3 толоки, і остання була вже на там 75 чи 100 людей була вона. Це вже був такий великий фестиваль з програмою, там була музика, там були розповіді про ремесла, була практика, люди ліпили глину, закидували. Тобто, якщо раніше толока була, це
така робітнича історія, коли люди прямо 2 дні там серйозно працюють, і вони тільки там обідають і вечеряють. То в нас робоча частина займала там всього лише декілька годин в день, а все інше ми тут екскурсії, ми показували їм тут про яр, що таке яр, де ми живемо, там на річку з ними їздили, там на острови, там замовляли катер. Реставрація Мазанки не потребувала колосальних інвестицій, адже працювали толокою, а будівничі матеріали – це глина, пісок, солома і дерев'яний каркас. Принцип локального будівництва – це те, що матеріали знаходяться під ногами. Ось штольня, де ми видобували глину для реставрації, для всіх будівель, які ми будували тут. А ось хата, тобто тут 3 метри. Хата була теж побудована з цієї штольні. Глина для будівництва є в багатьох регіонах України. Вона є навіть на Закарпатті. Хоча її там небагато, вона з камінням, її важче видобувати. Але тут треба дивитись. Там от де гори, це Карпати і Прикарпаття, там дуже волого. От. І мазанка, вона може не дуже там доцільна, тому що це біоматеріал. Ця глина може під натиском вологи швидше стікати. Для мазанки можна використовувати дерево як каркас. От. Він може бути різний, там легкий, середній, можна більше додавати дерева. Є така технологія, як сирець, тобто якщо зовсім нема дерева, то можна з глини робити такі цеглинки і робити собі хату, якби цегляну з глини. Суміш для мазанки – це 3 інгредієнти. Перший – глина, пісок і солома. Пісок, він недорого коштує, він є в кожному там регіоні, його можна привезти недорого. Солома також. Її треба небагато, і вона продається в сезон, можна тюк соломи такого розміру купити за там 25-30 гривень. Тобто всі матеріали локальні, тому вони коштують недорого. Мазанку планували зробити повністю екологічною, тож всередині вона теж глиняна. Ніяких тобі шпалер у квіточку, лінолеуму і пластику. Це глина з соломою. Як ви бачите, ця глина зараз нічим не покрита. Тобто раніше люди вапном це скривали, вона була біла стіна. От. Ми коли побачили такий результат, і як приємно торкатися до глини, вона не мажеться, як нам здавалося там до цього. Ми вирішили її такою залишити. І оці всі напливчики, це дуже просто робиться, не треба ніяким деревом це прикривати. Просто глина підходить одразу до дерева. І нам це здалося таким естетичним кроком. Все дерево, яке ви бачите, воно оригінальне. Тобто це відкрита конструкція. Це називається сволок. Це на чому тримається стеля будинку. От. Воно було замальовано фарбою, декілька шарів, вапном. Ми все це почистили, відкрили, і тепер можна бачити, як будувався будинок, і яке дерево використовувалося. Секрет цієї мазанки в тому, що тут грамотно поєднали традиційність із сучасністю. Використали все, що може дати оригінальний матеріал, і осучаснили інтер'єр відповідно до тих вимог і смаків, які є у сучасної людини сьогодні. Багато архітекторів беруть за основу історію, беруть за основу там кольори, матеріальність, фактурність. Ну, це інструменти, якими ти користуєшся постійно. Там все нове – це добре забути старе, і той геп між там 100 років будинку дерев'яному ти додаєш сучасності, і це вже там 20-30 років ми спостерігаємо. Десь більше, десь менше, але це ми нікуди від цього не діваємося, і архітектори цим користуються. Це класний інструмент мати таке гідне підґрунтя для свого архітектурного рішення. Що ти взяв там за основу якийсь регіон, показав, як ти це впроваджуєш в сучасну методологію і отримуєш класний результат. Оцей елемент,
він підпирає нашу стелю, бо вона стала важчою. І в цих стовбах, бачите, є такі от прорізи. Паз з двох боків. В ці пази зверху люди, майстри заправляли дерево. І виходила стіна. От дошки вони так опускали вниз. Тобто без гвіздочків, без якогось клею, без з'єднань якихось. Просто заправляли зверху. На цю стіну, яка вийшла з дошок, вже набивали дранку. Такі навіть гілки брали, прибивали їх до цієї стіни з вулиці і з середини хати. І вже на цю дранку накидували глину. І дранка посилювала стіну і не давала глині сповзати, поки вона мокра. Це оригінальна, типова груба на 2 кімнати. Тобто в цій кімнаті і в цій кімнаті тепло за рахунок того, що тут така велика груба. В цій реставрованій мазанці є все для комфортного життя. Тепло від печі, вода з криниці, прокладені газ і електроенергія. Чому будинок має коштувати дорого? От я не знаю. Він раніше не коштував дорого. Мій дід на Поліссі з командою в 4 чоловіки будував за сезон 4 хати. Хата будувалася за літо. Десь під осінь вона вже висихала, і там можна було жити. Майже кожен міг собі побудувати в короткий час. Я знаю людей, які 30 років будують собі будинки. Чому так? Всім же хочеться жити в своєму будинку. Мають з'являтися сучасні мазанки, щоб люди бачили їх частіше, і в них трошки відкладалося, що мазанка – це не тільки Пірогова, це не тільки моя бабуся, там, коли ти приїжджаєш, і там, ти не хотів би жити в цій хатці, бо вона якась неакуратна. Там. От. Мазанка може виглядати дуже кльово, дуже доречно до сучасного життя. Вона екологічна, вона приємна. Мазанка, вона виникла, тому що ми живемо в цій природі, і вона тут доречна. Тут недоречний якийсь металевий кубик, правда? Або якийсь скляний хмарочос. Тобто вона відповідає цьому місцю мазанка. Люди, які виросли, наприклад, в мазанці, і які самі собі побудували цю мазанку, вона для них стає рідною. І це, в першу чергу, є в наш час такою культурною зброєю. Бо якщо ти щось любиш, тобі не хочеться з цим розставатися. Ти не хочеш міняти це на щось інше. З початком повномасштабної війни бажання українців мати власну хату десь у селі зросло. І тому нині дуже багато сімей залишають великі міста і переїжджають далі від інфраструктурних об'єктів і ближче до природи. Нас вся ця ситуація сподвигла к змінам. Дуже класним змінам. Що я маю на увазі? Соціум великих міст релокувався і повністю заповнив ту частину України, де вони ніколи не були. Тобто це міграція, яка вимушена була, вона призводить до яких змін позитивних на фоні всього цього негативу, який в нас оточує, звичайно. До чого я веду, що наповнення села, українського села, воно також відбудеться. Молоді сім'ї будуть користуватись цим, вони вже живуть. Багато хто приїхав до бабусь, дідусей, відчули цей кайф природи, затишку, віддаленості від міського шуму. І мені здається, що ця ідея з наповненням українських сел, це буде ще одна хвиля життя. Тобто я зараз також думаю, а чого б не купити якусь маленьку ділянку біля річки, і чому б там, я не буду там, звичайно, там поратись в огороді, але чому б не купити їх там за 10-15 тисяч доларів і просто кайфувати, мати такий hideout space. І багато хто над цим думає, тому що багато хто зараз цим користується, багато кого це врятувало просто життя. А ми ставимося з повагою до того, що врятує наше життя. Тобто всі зрозуміли, що є інший формат життя, окрім міського циклу чи міського вайбу. Ті, хто переїхав в село, кажуть, що життя на природі лікує від вигоряння і вчить дивитись на все простіше. Приймати недосконалості, нерівності навколо і в собі. Пам'ятаю, як в 90-х, якщо стіна нерівна, і там можна було
прикласти правило і долари пролазять через цю щілину, то йому було потім якби стидно за це. Тут навпаки, чим нерівніша стіна, тим вона кайфовіша. І для деяких майстрів це просто шок, стрес і несприйняття. Людина теж нерівна. Знаєте, як у верблюда спитали, а чому в тебе спина така крива? Так він відповів, а що в мене рівне? Тобто ми навколо не бачимо нічого рівного насправді. Це ми вигадали. Робити рівно – це всього лиш концепція, вона не є якоюсь обов'язковою, не є навіть природньою. У деяких регіонах молодь мігрує назад у спокійні села. Але на півночі, сході та півдні країни велика частина містечок та сіл просто стоять зруйновані. За час повномасштабної війни Росія зруйнувала в Україні десятки тисяч звичайних українських хат, в яких українці просто жили, спали, їли та вели господарство. І сьогодні відбудова житла – новий масштабний виклик для українських архітекторів. Ми зараз працюємо над наш крайній напрямок проєкту «Реюкрейн» – це саме збереження дизайн-коду українського села. І це єдиний проєкт, в якому ми не застосовуємо жодної креативної ідеї. Ми, по суті, просто аналізуємо зруйновані села зараз на основі Київської області, там зробили 8 категорій, від даху, обрамлення вікон, ганку, членування вікон і так далі. І робимо такий онлайн-білдер, який допоможе тобі дуже швидко створити унікальну, по суті, архітектуру, але вона буде співпадати з тим регіоном, де ти хочеш відбудувати чи полагоду. Тобто це буде за 10 хвилин ти можеш зібрати. Генерація дозволяє зробити до 100 тисяч різних рішень, але це буде на базі того, що зустрічається в тому ж регіоні. Але це єдиний проект, з яким нам було дуже важко працювати, тому що ми, як архітектори, думали, зараз зробимо щось сучасне, зробимо. А ми маємо просто надати можливість людям відтворити те, як є. Тому що в нашому баченні, якщо напівзруйновані села будуть відбудовуватись точково, і з 10 будинків на вулиці 3 з них побудуються сучасні кубики, то це не буде органіка, це буде руйнація профілю аутентичності цього класного, одноповерхового українських хатинок. Ми десь 30 сел проїхали, фотографували, заміряли розмір вікон, і воно має залишитись таким, як є. Загальний принцип буде. Профіль українського села залишиться. У нас є сучасні матеріали, тому що ми вже не будуємо з ізвісті, ми не будуємо з вапна чи не будуємо дерев'яні вікна якісь з паличок і віточок. Ми будуємо з цегли, піноблоку, бетону і всього іншого, але ми пристосовуємо їх до тої геометрії, яка була. Тобто, якщо ти будуєш, ширина, висота, розмір окон, кількість окон відносно фасадів, розміщення веранди, габарити веранди, висота, похил даху, ми залишаємо. Ти можеш відбувати з сучасними матеріалами, але профіль залишиться. Ти будеш їхати по селу, і органіка цього архітектури залишиться, тому що вони дуже економічні, вони виважені, вони зроблені так, щоб там жити. Там немає зайвих приміщень, там немає їх кількість метрів, які тобі ніколи немає гостєвих кімнат для дитини, яка не народилася ще, або для гостей, які ніколи не приїжджають. Це просто кімнати для життя. Ти спиш, їш, живеш, працюєш, все. І вони дуже маленькі. 60 метрів, 50 метрів, 40 метрів. І вони офігенні. Якщо ж на Поліссі та на Дніпрянщині хати ліпили в основному з глини, то на Сіверщині перевагу надавали дереву. Із дерева не тільки будували. Для хат створювали спеціальну прикрасу – дерев'яне мереживо. Ой, це унікальна річ. Не просто збудувати хату. Не просто там десь класти брьовнишко до брьовнишка, обмазати, зробити білою. Тут в кожному елементі цього різьблення є своє трактування. І воно пов'язане з життям людини. Оберіг, в першу чергу. Оберіг, який допомагає цій садибі стояти не одне століття. Ми зараз з вами знаходимося біля будинку, який є окрасою не тільки вулиці Коцюбинського, а всього міста Чернігова. Це ми знаходимося зараз на вулиці Стуса, 16. Відомо, що будинок будувався, скоріше, наприкінці 19 століття, але точна дата, на жаль, невідома. Зараз ми знаходимося біля будинку Василя Спино.
Трояновського. Це унікальний для Чернігова будинок, бо це його часто називають будинок з двома адресами. Зараз сучасна його адреса – це Київська, 14Б, але його стара адреса Немировича Данченка, 15, означала цілу вулицю. Тобто була вулиця Немировича Данченка, забудована ось такими гарними будинками дерев'яними, але в 80-х роках минулого століття прийняли рішення будинки ці знести, тому що треба було для пролетаріату будувати величезні панельні багатоповерхівки і розселяти їх, а такі будинки дуже буржуазного типу були для Радянського Союзу, і їх знесли, залишився тільки цей будинок. В 89-му році йому надали охоронного статусу, він пам'ятка архітектури, і завдяки цьому він зберігся. Достеменно невідомо, хто є власником цього будинку, але все ж таки краєзнавці дійшли думки, що це все-таки будинок належав Малявко Михайло Олександрович. Це такий козак, козацького роду, з дворянського 17 століття їхній род іде. І все-таки по записах, які збереглися, записано, що це він був власником цього будинку. Відомо, що будинок був побудований заради Франца Йозефа Сікорського. Він був лікарем. Коли він вже постарів, він почав приймати пацієнтів в цьому будинку, тобто в себе вдома. І він був розподілений, як це зазвичай бувало в ці часи, на приймальну, операційну, схоже, і, власне, житловий об'єм був окремо. І наразі в ньому мешкає 3 родини. Дерев'яне мережево – народна назва ось такого декоративного дерев'яного оздоблення будинків. Раніше такими візерунками прикрашали житло на території Сіверщини та Північної Слобожанщини. Чим пишніше був декорований будинок, тим більше господарі заплатили столяру. А значить, тим багатшими вони були. Дивовижні зразки, які збереглись до сьогодні, повільно руйнуються. В 19 столітті будь-який будинок мав декілька входів. Ми з вами були на Парадному. Тобто це для гостей і для господарів були ще таке розуміння, як чорний вхід. От ви бачите, господарський, іншими словами. І бачите, як знищено було, теж вибухова хвиля понищила двері. Ось тут раніше був парадний вхід будинку, теж гарні дерев'яні двері із гарним ганком, але це було все зруйновано. Коли прийшов Радянський Союз, власники колишні, звісно, буржуї вже не могли тут жити. Будинок розділили між кількома сім'ями. В 2000-х роках будинок перейшов до релігійної організації. Вони ним підпорядковували, вони трошки за ним слідкували, але через те, що релігійна організація вона не комерційна, в неї немає прибутків, вона не може його утримувати в належному стані і вигляді. Тим більше у будинку немає опалення належного, тобто жити, перебувати зараз в цьому будинку доволі таки важко. І було прийнято рішення продати його, через те, що це пам'ятка архітектури, цим займалася місцева влада, продавалася на аукціоні. Пам'ятку у приватну власність придбала юридична організація, яка спершу планувала реставрацію будинку, але потім заморозила проєкт. І зараз він стоїть пусткою, будинок, він не опалюється, в ньому дуже все розмародерено всередині. Зараз він потребує дуже великої уваги як волонтерів, так і місцевої влади. Ми, як волонтери, взагалі з радістю взялися за його відновлення, бо нам дуже шкода дивитися на нього. Це такий рудимент старого Чернігова, тобто це зникаючий Чернігов. Він такий був, а це навколо – це те, яким зробив його совок. Втім, у Чернігові також є старовинні будинки, які все ж встигли врятувати. Це зробили учасники унікального волонтерського проєкту «Дерев'яне мережево Чернігова». Ми волонтерська команда, яка працює, скажімо, на цих волонтерських ініціативах. І сьогодні ми працюємо з вами на
вулиці Василенка. Працюємо це у нас 8-й сьогодні проект, будинок, який ми вже фізично відновили. Все почалось з того, що один небайдужий веб-дизайнер на ім'я Станіслав Іващенко, який зараз захищає країну на передовій, задався ціллю зберегти чернігівське дерев'яне мережево і зібрав навколо себе однодумців. Разом вони почали з того, що фотографували і фільмували архітектурну спадщину свого міста, збирали історії будинків і викладали це все на сайт, який з часом перетворився на онлайн-музей. Паралельно почали шукати ресурси і спонсорів для реставрації. Тут така є дерев'яна архітектура, якої нема практично ніде в Україні. Це тільки Чернігів, північ Сумщини, тобто це такі регіони, які використовують дерево, і зрозуміло, що із 19 століття практично люди почали не тільки будувати будинки, а їх прикрашати. Ну, на жаль, зараз склалася така ситуація, що більшість господарів вважають, що це вже не потріб, і починають обшивати, одягати їх в уніформу сайдінга і так далі, вагонку. І тому проєкт направлений на те, щоб якомога більше проєктів, будинків зберегти. А далі почалась робота руками. Команда почала повертати будинки до життя. Станіслав самостійно моделював втрачені деталі, які потім за цифровими зразками відтворювала Чернігівська політехніка, використовуючи ті потужності, які були в університеті. Як ми вважаємо, це один з найскладніших проєктів нашої спільноти, бо він дуже високий, широкий, і взагалі його стан був доволі поганий. Чимало мережева довелося щось відновлювати, а щось робити заново за допомогою Чернігівської політехніки. До кожного елементу будинку волонтери підходять індивідуально. Щось просто фарбують, дещо доводиться знімати і реставрувати. Є й деталі, які доводиться створювати з нуля. Є невеликі будиночки з гарним станом деревини, які дуже легко фарбуються, мало що відновлювати. І менше треба людей, менше часу, менше фарбувати. Тут насамперед розумієш, скільки він викликає на себе уваги під час роботи, бо деталь, яка здається за 5 хвилин, фарбується хвилин 20. Десь так. Стара деревина, стара фарба потріскана, щоб усі проміжки зафарбувати, це просто півбанки фарби і декілька годин виходить на невеликий відсік, які, бачите, будинки поділяються на такі пілястри. Ось на цю пілястру, щоб зафарбувати повністю з лісами, цілий день 4 людей піде. Реставрація одного такого будинку може тривати роками. Річ у тому, що оскільки волонтери працюють безкоштовно, займатися реставрацією вони можуть лише у вільний від основної роботи час. Окрім того, залежать від фінансів. На фарбу і дерево для одного будинку зазвичай йде по кілька десятків тисяч гривень. І хтось їх має дати. Цікаво, що окрім реставрації, у команди почали також з'являтися замовлення на створення мережева з нуля. Ще до дерев'яного мережева мої діти теж хотіли займатися відновленням будинку. І воно якраз співпало, коли я знайшов у Фейсбуці чисто випадково, що така прекрасна команда працює на відновленні дерев'яних будиночків, я долучився. Коли працювали над будинком Постуса, поступово народжувалися ті чи інші елементи. Тобто ставні, які, скажімо, або віконниці, як називають, їх не було. Захотілося мені віконниці. Подивився в інтернеті точно так же. Є складні віконниці. В Чернігові складних віконниць, наскільки я знаю, мене поправлять, їх мало або взагалі немає. Складних таких, як гармошечка. Звернувся до майстра, сказав, що я хочу. Майстер зробив. І відповідно, скажімо, так воно поступово народжується в нас мережево на цьому будинку. Ініціативу дерев'яного мережева Чернігова не спинила навіть війна. При першій же можливості, коли інтенсивність обстрілів міста зменшилась, волонтери відновили свою роботу. Хочеться зробити щось своїми руками. І якщо взяти по Чернігову, у нас є цілі квартали старих будиночків, які, по суті, запущені. І, на жаль, наша міська влада і власники, в основному це наша міська влада, я думаю, не приділяють цьому увагу. Якби цілі квартали в районі Стуса, П'ятницького, інші відреставрувати,
Це було просто унікально, я думаю, навіть для туристів, скажімо. Якби моя влада, я взагалі ці будинки відніс до пам'ятників архітектури місцевого значення. І тоді, відповідно, всі роботи по цих будинках можна було б тільки з погодження відповідної міської влади. Але на сьогодні, на жаль, маємо те, що маємо. Їх зносять, демонтують, будують багатоповерхівки. На сьогодні багатоповерхівка, вона гарна, але через 10-20 років вже ніхто нею не буде любуватися. А дерев'яні будинки стоять понад 100 років, і ми до цих пір любуються. І потім зі спокійною душею все. Проєкт завершено. Це вже наша приємна історія, приємні спогади. Плюс один гарний будиночок в Чернігові. Я ж туди приїхала до чоловіка, це ж його будинок, а я ж його жіночка. Так я в 87-му року приїхала, в 87-му року і живу в цьому будиночку. Будинок мені дуже подобається. Так що Господь вас благословляє, всіх благ вам. До побачення. Дякуємо, до побачення. Окрім дерев'яних будинків, на території сучасного Полісся збереглись і старі дерев'яні церкви. Церква була відкрита для людей завжди. Якщо тобі погано, це капличка при дорозі, розумієш. Вам захотілося, ви зайшли, помолилися, і пішли, поставили свічку і пішли. Церкви мають бути відкриті для людей. Храм був відчинений. Окупанти підходили до храму, в храм вони не зайшли. Вони постояли, патруль постояв, побув і пішли собі. Тобто навіть не сквернили ні монголи, ні москалі. Наш храм сюди не зайшли. Мабуть, відчували щось. Це дерев'яна Георгіївська церква, або ж церква Святого Юра. Одна з найунікальніших і найкрасивіших пам'яток української народної архітектури Полісся. І головна прикраса стародавнього козацького містечка Седнів. Навесні минулого року Седнів пережив російську окупацію, але церква встояла. Втім, від початку повномасштабного вторгнення російські окупанти зруйнували в Україні близько 200 українських церков і храмів і продовжують руйнувати далі. Перша згадка 1600, здається, 40-ві десь так. І я вважаю, що це, мабуть, одна з християнських перших церков на лівобережжі України. Храм будувався родинами козацькими Седнєва. Збирали кошти і будували. Храм сам побудований з сосни, вінці дубові, обрамлення дубові двірні і вікна теж дубові обрамлення. Збудована церква у рідкісному для дерев'яних споруд стилі – монументального українського, або ж, як його ще називають, козацького барокко. Складена, як кажуть в селі, без жодного цвяха. Не тому, що не було можливості купити ті цвяхи, а тому, що метал має корозію. Якщо вона починає гнити, то вона починає гнити саме це з металу. А так на дубових цих костелях, так званих, воно з'єднувалося так щільно, що і вода навіть не попадала між цими брусами. Церква в селі – це був не тільки пам'ятник, а це була і громадська місцевість, де люди збиралися, де люди обговорили. Козаки в українських церквах, як от в Седнєві, в Георгіївській церкві перед війною, мали право зі зброєю входити, молитися, надихатися на те, щоб, як то кажуть, Боженька захистив. Саме в цих церквах, саме в цих великих і невеликих будівлях їхніх з'являлися шкільні партики, дячок навчав буквам, цифрам. Ще цікаво, церква була місцем, де саме за козацької доби народжувалася благодійність. Можна сказати, меценатство. При церкві існував шпиталь, і люди вже з села приносили на свята або так приносили якусь свою підтримку. Щось, можливо, з меду, щось з пирога, щось з свіжини. Георгіївська церква за сотні років своєї історії багато чого бачила. І козаків Седнівської сотні, що освячували тут свою зброю перед походом, і Другу світову війну, що сильно понівечила храм, і радянський період, коли церква просто стояла пусткою. Вже він був як Пізанська вежа, нахилений настільки, він був стовбами підпертий на трасах, тобто вітри і все інше, дощ, храм
В такому стані він був не дуже хорошому. Щось там в 70-х, 80-х питалися зробити, зробили купол, бо його не було. І на цьому в лісах її так і покинули. Кілька разів за радянський період церкву все ж таки відкривали, але не для богослужінь, а для знімань радянського кіно. Знімали фільми тут різні. Він, мабуть, саме популярний, що знімався. З 33-го року храм не діяв. До 2010 року, коли нам вже передали його. Тобто з 77 років храм не діяв взагалі, він просто стояв тут і все. З настанням незалежності храм теж не міг одразу відновити роботу, адже потребував серйозної реставрації. Але навіть домігшись відбудови за державні гроші, не вдалося зробити реставрацію як слід. Вона проводилася з 2004 по 2008 рік. Ми прийшли, храм в жахливому дуже стані був. Тоді він падав, я вам казав, дуже нахилений був. Тому ми спонукали суспільство, що треба рятувати. Це надзвичайно для історії України цінна споруда, історична і духовна вона дуже цінна. Вони будували виключно з проєкту, який їм здався добрим, гарним, який себе не зовсім оправдав. Тобто, храм, бачите, він трішки бочковидний зараз став, він має бути трішки конусним. Вода зі стріх має падати на землю, а вона падає на стіни храму. І немає жодного притвору. Притвор для чого треба? Ви заходиш, закриваєте двері, заходиш потім в храм. Тобто це такий коридорчик, як в під'їздах, тепло де тримається. Зараз північні ці вітри, якщо двері відчиняєш, то вітром летять всі ікони, рушники по храму. Тобто тут не передбачено взагалі нічого. З виду зроблено, наче так воно гарно, але в побуті для служіння тут дуже багато чого не дороблено, неправильно зроблено. З нами ніхто тоді не спілкувався, не радився, тому так і зробили. Церква і досі потребує грамотної дореставрації, але попри все, її двері завжди відчинені. Не зачинялись вони й у період російської окупації, адже в українській традиції церква завжди сприймалася як другий дім, як своя хата, куди завжди несли рушники, килими, прапори та навіть прості народні картини, які досі висять тут, поряд з козацькими розписами. Нічого ми не ховали, все полагалося на Бога. Був я в Сидневі, богослужіння проходили щонеділі. Люди не приходили, звичайно, наша родина тільки, тому що були патрулі постійно по вулицям, вони людей в центр сюди не допускали. У нас багато стежок різних, тут Сиднів таке партизанське містечко. Тут можна вийти з будь-якої точки і потрапити в іншу зовсім. Там декілька людей такі, що більше віддані, що не побоялися прийти, приходили. Вона дуже намолена. І віч собі, що якщо з часів князя Ярослава Мудрого, тут є дерева старі дуже, того часу, мабуть, що люди молилися. Дерево, як вода, воно впитує в себе енергетику. Якщо століттями люди молилися. Скільки вона всього пережила. Це відчуття тої енергетики, яка накаплюється в храмі за часи. Воно дуже відчуваєш це все. Що старий храм, що сюди ще дідусі і бабусі ходили. Знаєте, це яка батьківська хата в селі. Вона приємніше відчуття. Нова хата, да, класно, все, добра хата. А батьківська з грубою, усім, це зовсім інше. Це для душі більше якось. Це була подорож архітектурою півночі України. А ще подорож українською історією, яку досі зберігає глина і камінь, дерево та очерет. Для кожного з нас стара дерев'яна церква – не просто пам'ятка архітектури, а кожна українська хата – не просто 4 стіни і стріха. Для нас це спогади про наше дитинство і наше минуле. Це літопис дорослішання наших батьків і маленький музей, що зберігає історії кожної української родини. Для нас це наше. І воно безцінне. Так, це зв'язок з предками. Ти маєш знати і свою історію, і свою культуру, свої біди, горе, щастя, радість. Це просто, дійсно, це наука, це світ. Тому от такі бувають терапії в таких стареньких хатинках. Розумієш, ми живемо в унікальний період, коли ми маємо можливість створювати майбутнє під час війни.